Привіт, це канал Innovations Together. Для чого нам потрібні соціальні мережі? Там ми розважаємось, спілкуємось, а також дізнаємося щось нове. Стрічка новин вже давно стала медіамайданчиком, де можна запускати потужні соціальні ініціативи. Тож сьогодні поговоримо про діджитал-комунікації громадських організацій на прикладі хороших кейсів із найкращими спеціалістами. Коли ми заходимо і починаємо аналізувати будь-яку сторінку, її варто показати взагалі людині, яка не знає про організацію взагалі нічого, і сказати, яке перше враження сторінка викликає у цієї людини. Основним правилом є наявність елементарної стратегії роботи в соціальних мережах. Тобто, коли ми визначаємо цілі, під цілі ми вибираємо, який контент ми будемо будувати. І цей контент має мати чіткий тематичний рубрикатор. Не зафіксовані рубрики, але чітко виписані теми, на які ми будемо писати. Це означає, що у нас є чіткий таймінг виходу публікації, модерація. Немає спілкування з аудиторією в коментарях, в повідомленнях. Вважайте, що сторінка взагалі не працює. Якщо у нас немає бюджету, використовуйте всі можливі способи для просування своїх публікацій. Це оптимізований текст, оптимізована спеціально підготовлена картинка. Друге – це тегувати людей, про яких йде мова в цій публікації. Третє – можна спеціально домовитися з пабліками, сторінками, які пишуть на вашу тематику, і попросити, щоб вони зробили анонс. Заходимо на сторінку проєкту «Дивовижні». Перше, у них дійсно своя візуальна айдентика сторінки. Ще дуже великий плюс – вони виносять основне на віжуал. У них досить кльова мова копірайта. Пости починаються з запитань, це завжди чіпляє. Використовуються прийоми перераховування, вони використовують емоджі, вони використовують теги і вони використовують хештеги, але використовують їх правильно, як рубрикатор, а не просто набір хештегів. Космічна тема є частиною нашої організаційної культури. Наша дизайнерка, вона це вловила і вона запропонувала нам саме таку тему. Зараз ми її активно використовуємо. Ми всі наші меседжі подаємо більш через такий позитивний меседж. Якщо говорити там про нашу першу цільову аудиторію, це симпатики активізму. Ми намагаємося бути тут простими, креативними людьми, які надихають і підтримують тих, хто хоче там сортувати, наприклад, сміття чи створювати свої соціальні ініціативи. Якщо ми говоримо про громадських активістів, то вся наша комунікація, вона про обмін досвідом. Нам, наприклад, подобається, як веде свою комунікацію Уляна Супрун через таке залучення дуже активне, або SMM Укрпошти, як вони постійно ловлять ці тренди якісь, да, і на цьому створюють там свій якийсь інфопривід. Нам подобається, як ведуть сторінку «Україна без сміття», «Таблеточки» зі світових «Do something». Це американська організація, вона займається поширенням ідей волонтерства. Вони дуже круто розуміють свою цільову аудиторію. Мені здається, що є проблема у нас, в тому числі в громадському секторі, що ми говоримо своєю геошною мовою, як ми це називаємо, тобто це мова експертів або там просто активістів, волонтерів, мовою, яку розуміють так само волонтери чи громадські активісти. І нам треба розуміти і дуже уважно ставитися до того, якою мовою ми говоримо до своєї цільової аудиторії, щоб перше вона нас розуміє. Якщо говорити про якісь лайфхаки, майте організаційну стратегію, майте комунікаційну стратегію, майте цільову аудиторію, розумійте її дуже чітко, спілкуйтеся регулярно з нею, отримуйте від неї фідбек, постійно розвивайтеся, не бійтеся експериментів. О серьезных вещах надо говорить человеческим таким простым языком.
воспринимайте себя как бренд, почитайте, что такое бренд, как он себя ведет, как он должен выглядеть, да, и вот это все про вас. Никому не интересны какие-то обычные рядовые персонажи, какие-то рядовые истории, то есть мы просто их не замечаем. Задача любой гражданской организации – попасть на радар обычного человека, чтобы он стал нашим однодумцем. Соответственно, вы должны быть интересны, вы должны быть таким ярким, носатым образно персонажем. Вы можете сесть и подумать, в чем нашего бренда будет вот особенность, которая будет выделять нас среди других. Вам нужно четко озвучить свою позицию, не бояться кого-то обидеть, возможно. Сядьте своей командой внутри и набросайте стратегию, что вы будете говорить одно на протяжении ближайших 5 лет. И не меняйте это. Меняйте потом форму, да, но не меняйте содержание. Никому не советую заходить через негативные стороны, аспекты, всегда через позитив. Но очень важно говорить вот членам своего клуба, те люди, которые уже с тобой, что мы делаем, что мы делали сегодня, вчера, что мы будем делать завтра. Важно, чтобы они чувствовали себя частью процесса. У таблеточек, во-первых, хорошее название, да, уже интересно. Заходя на сайт, сразу же понимаешь, чем они занимаются. Мы здесь, чтобы помогать детям, да, с онкозаболеваниями. Также у них выбран вот такой вот очень дружелюбный стиль. И в том, как они выглядят, и в том, как они общаются, и, собственно, и в названии тоже. Это очень хорошо. Они какую-то историю рассказывают. Для бренда очень важно появиться на радаре людей, да, чтобы они понимали, о чем эта история. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за новими відео. Проект фінансується Європейським Союзом.